Прокуратура підозрює головних земельників області в незаконних оборудках. На волині СБУ розслідує приватизацію землі з бурштином. Про це повідомляє місцева прокуратура. Йдеться про факт зловживання своїм становищем службовими особами головного управління Держгеокадастру в області. Вони нібито передали у приватну власність 120 земельних ділянок з покладами бурштину на території Маневицького району. Площа переданих ділянок понад 220 гектарів. Також працівників Держгеокадастру підозрюють у незаконному відчуженні землі, однак вже без бурштину, на території Шацького району. Про завдані збитки прокуратура поки не повідомляє, оскільки триває досудове розслідування у вказаних кримінальних провадженнях. У разі доведення провини посадовцям загрожує до восьми років тюрми з позбавленням права обіймати керівні посади найближчі три роки після звільнення.